Вірус кору на території Мукачівської громади продовжує поширюватись. Епідситуація залишається напруженою. За інформацією лікарів, з початку року було зафіксовано 25 випадків цієї хвороби. 22 з них – у вересні-жовтні. Спалах кору стався у місті компактного проживання ромів. Наразі на стаціонарному лікуванні перебуває 7 дітей. У поточному році дійсно відмічається незначний ріст захворювань станом на сьогоднішній день, незначний ріст захворюваності на кір. Чому я говорю незначний? Тому що якщо взяти ретроспективний аналіз інфекційної захворюваності, то ми можемо побачити, що випадки росту або ускладнення епідситуації по корі у нас було зареєстровано у 2012 році 55 випадків. І у 2018 році 218 випадків захворювання. Циклічність для Мукачева характерна у 6 років. Тоді 55, там 218, і на сьогоднішній день у поточному році ми маємо 25 випадків. Кір – небезпечне заразне вірусне захворювання, що швидко поширюється. 9 із 10 людей, з якими контактувала інфікована особа, теж захворіють, якщо вони не були щеплені. Першою ознакою кору зазвичай є значне підвищення температури – приблизно через 10-12 днів після інфікування. А вже за кілька днів з'являється характерний висип. Захворювання може мати серйозні наслідки, особливо у дітей віком до 5 років. Ми зараз маємо справжній спалах корі. Цей вірус… Іменно теперішнього спалаху, він не є просто з мого досвіду, він не є таким важким, який він був 5-7 років тому, коли ми мали декілька летальних випадків, але все ж таки це захворювання серйозне і у частини хворих можуть бути ускладнення. Самі небезпечні ускладнення – це пневмонія, сіносіти, отіти одно. Одним із самих небезпечних є корівий енцефаліт, який закінчується або інвалідністю, або летально. Спеціального лікування від кору нема. Найкращий захист – вакцинація. Знову ми маємо зниження рівня вакцинації, точні цифри вам не скажу. Але маємо і відмови батьків, якась така несвідома поведінка. І в зв'язку з цими тепер міграційними процесами під час війни. Тому прошарок населення, яке не вакциноване від корі, знову збільшився. Є така, не інструкція, а є такі директивні приписи, що якщо у нас є невакциноване населення і там, де є випадок корі, в принципі, однозначно і терміново повідомляється, крім там всіх тих санепідслужб, до відома ставиться сімейний лікар і всіх дітей в осередку протягом там 1-2 діб можна привити від цієї інфекції. Тому що інкубаційний період досить тривалий, і якщо зразу зробити вакцинацію, то навіть ті, які були не вакциновані, які проконтактували з тим хворим, то протягом тих 2-3 тижнів інкубаційного періоду у них вже може виробитися імунітет. Лікарі кажуть, імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців, усіх разом і кожного, зокрема, залежить від рівня охоплення щепленнями Україні. Для формування колективного імунітету необхідно, щоб рівень вакцинації досягав 95-98%.